В адміністрації Ленінського району відбулася звітно-виборна конференція районної організації ветеранів. Члени спілки підбили підсумки роботи та заявили про свою готовність працювати далі. І поважний вік багатьох з них не є перешкодою, якщо є наснага і прагнення бути корисним. Ветеранская организация остались только сейчас, только те, у ветеранской организации нашей остались только те, кто чувствует какую-то ответственность перед обществом. В конференції взяв участь міський голова Юрій Гранатуров. Він розповів ветеранам про роботу міської влади з реалізації програми «Миколаївський двір», про ремонт доріг та розвиток комунального електротранспорту. Зусилля влади, підкреслив міський голова, спрямовані на розвиток міста та забезпечення комфортних умов проживання для його мешканців. І програма «Безпечний город», яку ми вже зробили, 50 відеокамер, які слідять з дежурної частини УВД за общественним порядком. Це і нова снігоуборочна техніка, яка зараз буде в общій сумі со всей где-то 45-50 единиц. Ми вже купили нові техніки, нас навчив снігопад этот аномальний. Юрій Гранатуров вручив відзнаку «За заслуги перед містом Миколаїв» голові Ради ветеранів підприємства «Зоря-Маш-Проект» Валерію Волкожі. І удостоверення. Желаю вам мирного неба, дороже нічого нет, тому що іначе життя розвивається. Міра, ну і банально, але дуже важливо. Крепкого-крепкого здоров'я. Спасибо вам. Наталя Паламарчук, Руслан Чернялис, МСН.